локдаун. Те, що сьогодні сказав Кличко. Пане Тарасе, питання до вас. Можливо, це політична заява? Чи дійсно нам потрібно це? Чи потрібно на всю країну? Чи, можливо, його варто просто дотримуватися в тих регіонах, де зараз дійсно небезпечна ситуація? І миттєва реакція Москви, відреагували, сказали, ні, цього не буде. І Шмигаля. Ну, дивіться, є і політика тут, вона більше така пов'язана з тим, що центральна влада намагається зараз кинути цю відповідальність тепер на міста і на мерів, там, да, що начебто ми не до чого, тепер ви розгрібайте те, що ми не зробили за рік. Там, да. Можна було ще говорити, що рік тому, коли запроваджувався перший локдаун, що вони не знали, там, да, вони не розуміли, ну як по всьому світу. Пройшов рік, там, да, нічого не зроблено, а від слова зовсім. Там, да. Інші країни, ну там, припустимо, як діяли інші країни, або провозили модернізацію, наприклад, там, той же кисневої системи. У нас цього не було зроблено, тому що було зрозуміло, що вона застаріла ще радянська система. Не було зроблено, так? Швейцарія там, да, за півроку встигла побудувати 3 лінії з виробництва вакцин. Абсолютно, там, да? 200 мільйонів доларів. Це не такі великі гроші навіть для нашої країни. І тепер вони можуть виробляти вакцину, ну, не власної розробки, але вони можуть це робити, але ж це ж залишається в країні. Що? А у нас є потужності для того, аби виробляти вакцину? У нас фармацевтичне підприємство є у Харкові і в цього. В чому проблема тоді? От, а тому що ніхто нічого не робив там, да? Так беріть цих приватних власників там, да? Дайте ми вам половину грошей дамо, поставте і буде у вас виробництво вакцин. Нічого не було зроблено, так? Про завіз вакцини і про контракти я вже мовчу. Це провал, вже на, не, кейс, про, так. Просто провал там, да? Для прикладу, Білорусь і так далі. Я, для мене цікава от позиція, от, я дивлюся, є така країна Зімбабве, там, да? З величезною інфляцією, там, да? Просто мертва влада, ну, по суті, її там і не існує такої. Знаєте, які там вакцинація? 15 мільйонів населення, 100 тисяч вакцинація, вдруге вже 25 тисяч людей. Зімбабве. Тобто, знаєте, я вже не можу порівнювати з цим. Коли говориться, що тут проблема в тому, що колапс абсолютно управлінський на всіх рівнях. Навіть тут питання не в Степанові. Це загальна проблема. Чому? Тому що, коли говориться, там, да, чому люди зараз не хочуть дотримуватись локдауну? Не через те, що вони такі дурні, не через те, що вони не хочуть зберігати здоров'я. Вони розуміють, що ніхто допомагати їм не збирається. Там, да? Коли говориться, що ми гроші витрачали на підтримку економіки, шановні, коли ви гроші на будівництво витрачаєте, це не підтримка економіки, брехня. Я вам скажу чому. Тому що коли ви витрачаєте гроші на дороги, а хто будує дороги? Китайці, да, турки, да, які завозять. Техніка імпортна. Бітум імпортний, до речі, з Білорусі. Чому є ще наші компанії, які будують, пам'ятаєте, зговіри з цією, коли розслідування проводили журналісти? Так, я про ціни вже наші, мовчу, свої, два так, рази ціни я вже мовчу. Тобто бітум імпортний зазвичай з Білорусі, до речі, з російською нафтою. Там, да? Навіть робочу силу. Я особисто бачив, що турки привозять в Україну власну робочу силу. Давайте ми все ж таки в медицину повернемося. Ні, це управлінський колапс. А тепер розплачуються за все це люди своїм здоров'ям, лікарі, які зараз просто в цілодобовому режимі сидять і працюють, які не забезпечені на цим. Звичайно, що їм треба подякувати, але це через те, що був провал управлінський. Більш того, ніхто нічого не збирається робити. У нас буде Pfizer. Коли буде Pfizer там, да? Невідомо там, да? І тим більше вже підтверджує, що це меморандум, да, просто про намери. Буде. Тобто провал, колапс. Ми бачимо це просто на власні очі. І, на жаль, розплачуються тепер люди і здоров'ям, і своїми життями, ті лікарі, які захищають нас.